Безпілотники для військових. Захисники Конотопської територіальної оборони отримали новенькі бойові пташки, а також сонячні панелі з акумуляторами. Виділенню коштів на матеріально-технічне забезпечення, а також на ремонт приміщень, де дислокуються оборонці, посприяв народний депутат України Олександр Качура. Оновлені казарми бачили наші колеги. Так виглядають оновлені приміщення казарм та штабу, де дислокуються захисники Конотопської територіальної оборони. Почати ремонт у приміщенні вдалося завдяки небайдужості народного депутата Олександра Качури. Щоб захисники та керівний склад могли жити та працювати в достойних умовах, народний обранець виділив кошти, за які вже вдалося змінити покрівлю даху, встановити нові двері та вікна. Закуплені військові двох'ярусні кровати. В подальшому буде поставлений паркан по території військової частини. Він закуплений, але по часу ще не встигли поставити. Щоб продовжувати давати гідну відсіч окупанту, Олександр Качура виділив кошти й на безпілотники. А для безперебійного живлення в окопах придбали сонячні панелі. Завдяки їм військові завжди залишатимуться на зв'язку, а за потреби матимуть змогу зігрітися. Від особового складу Конотопського батальйону територіальної оборони виражаю подяку народному депутату України Олександру Качурі за сприяння виділення коштів для вирішення питань батальйону. Було на ці кошти закуплено дрони, сонячні батареї з акумуляторами. Володимир Богдан, новини «Правда тут».